нельзя, папа не бере. Та папа пробує. Дай, Эвелин. Подожди. Нельзя. Дай, дай! Виховати сняла! Встань. Є. Було побити в нього. Тому я відпустив восьмої з міста і на двох колесах і спровоксов, бо я ще таки не видів. Восьмої повиш, не видиш. Та вони так тримають. Я тебе толкнув бензин. Ну я собі бензин. Павлу, стені буде нравиться. Да. Де твій папа що робить?